Усім привіт! Сьогодні у нас 14 вересня 2023 року. Центральна Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Оце в цьому відео хочу показати перші сигнальні плоди такого азіатського сорту груші під назвою Dripping Honey. А було тут 6 плодів, упало 2 плоди із-за того, що була плодожерка. А вважаю, що його вже треба знімати на дозарювання, бо ось грушка має вже, бачу, жовтий колір. Так, і вона вже ледь-ледь тримається. Я так розумію, що це іде осінній сорт грушки. Оце хочу зараз зірвати, покласти на дозарювання і з вами продегустувати. Але, в принципі, можна і оцю от зараз попробувати, яка вона на смак, оцю жовтеньку. А ті хай полежать. По вазі дуже крупна, така, напевно, грамів 350-400. На смак пробував теж дуже гарна. Ну, з вами продегустуємо, примірюємо цукор більш детальніше. Поговоримо вже при дегустації. Що можу сказати? Дуже швидко входив плодоношення. Оце я робив щеплення в крону дерева. І в мене на другий рік вже є сигнальні плоди, які я можу скуштувати, попробувати, що воно таке за фрукт. Колір такий сірвато-жовтий, в таку краплинку цікаву. Ну що, гарний. І на вигляд, і на смак. Пішли дегустувати. Давайте подивимось, яка у нас вага. Так. Ну така добряча вага, 500 грамів для сигнальних плодів. Я думаю, що це круто. Доволі круто. Ну цей 445. І така маленька там гілка, а все одно плодяки дебелі. 540. Так, треба її по-любому обробляти від черв'яків. Бо це азійські грушки, та і не тільки азійські, полюблять черв'ячок. Так, від хвороб, в принципі, можна і не обробляти. Так, давайте розріжемо, побачимо, що в нас тут. Так, ось отака м'якуш, така, ну, здоровезна груша. Ану, на запах така, ледве чути. Так, по соку. Дивіться, все натискаю. Соковитий сорт. Сок є. Ну а тепер давайте спробуємо на смак, що воно таке. Бо це сама така жовта. Ці ще полежать у підвалі. Можливо, тиждень, два, три, можливо, і більше. Так, пробуємо на смак. Дуже солодка. Приємний такий насичений смак, дуже багато соку. По присмаку, по самому смаку, вона дуже нагадує мені дві грушки водночас. Це секуї і грушка темболі. От, наприклад, у секуї дуже приємний присмак, такий не схожий на інші сорта. Там є і капучино, і горіхові тони, і так само є карамель, так само там є присмак обліпіхи віддалено. А у темболі більш схожий присмак на наші європейські грушки, але теж є там перемішку азіатські. Вона така легесенька, така ніжна, з таким маслянистим смаком. Ну, оце, коротше, якщо дві грушки перемішати, темболі і сорт секуї, ми отримаємо на виході смак ось у цієї грушки. Ну, десь так. Смак мені сподобався. Оце цікаво, скільки вона буде зберігатися, бо ці ще, я бачу, на вигляд зеленкуваті, а ця вже, бачите, ось вона жовта. Жовта грушка. Оця вже спіла. Ті, я думаю, ще зеленкуваті будуть. Ну, смак приємний. Не схожа, коротше, ця груша на європейські. Смак, ну, дійсно, не такий, як у наших грушок. Зовсім не такий. Угу.
Тут навіть є якісь тони, такі легкі яблучні. Ще можна сюди приписати трохи яблук. Ну, цікаво. Багатий смак. Такий, хто полюбляє якісь такі ізискані присмаки, оце грушка для вас. Ну і ті, хто полюбляє солодкі грушки. Гарний смак. Зрівнювати з європейськими грушками, з європейським смаком, ну, я б це не робив, бо це зовсім інша така, якби, культура. Я б її зовсім ігрушкою би назвав. Бо це по смаку, закритими очима, не зрозуміє, що це. На грушу, на нашу, вона не схожа. Якась заморська, цікава така штука, но точно не наша грушка. Це отакі невеличкі характеристики. Такий невеличкий мій, як би сказати, враження по цьому сорту. У кого є які доповнення, у кого росте цей сорт, можете відписатись в коментарях. Є трохи живця для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Так, всім гарного дня, до побачення.